Компанія Intel у кризі. Вже 15 лютого з посту гендиректора піде Роберт Слон. Компанія запевняє, що це не через фінансові труднощі. Утім, чи виживе один з гравців, завдяки якому ми маємо сучасні комп'ютери? Чому акції Intel впали на 42 мільярди доларів? І з чого починалася легендарна історія? Компанія Intel була заснована у 1968 році талановитими винахідниками Робертом Нойсом і Гордоном Муром, а згодом до них приєднався бізнесмен Енді Гроув. Компаньйони довго не могли визначитися із назвою. Серед варіантів були Мур-Нойс, NM Electronics і Integral Electronics, яке нарешті скоротилося до відомої сьогодні абревіатури Intel. Перший бізнес-план був надрукований на лише одній сторінці друкарською машинкою. Утім, завдяки ньому бізнесмени-початківці отримали інвестицію на розвиток у розмірі 2,5 мільйони доларів. Не маленькі гроші на той час. Intel Corporation – розробник і виробник мікропроцесорів, мікросхем, материнських плат, флеш-пам'яті і ще багатьох компонентів, без яких робота наших комп'ютерів, планшетів і телефонів неможлива. У 20 столітті компанія стала головним першовідкривачем на ринку мікроелектроніки. Ходить до рейтингу 500 найкрупніших і найбагатших компаній світу. Компанія Intel стартувала як справжній спринтер. В їхніх руках було все – амбіції, розум, жага змінити світ і гроші. І вони це зробили. На початку 1970-х їхні мікропроцесори використовували лише в світлофорах і калькуляторах. Уже скоро їх адаптували під персональні комп'ютери. Не дивлячись на значну конкуренцію, Intel зростала дуже швидко. У 1968 році в компанії було всього 12 співробітників, а вже до 1980-го їх налічувалося аж 15 тисяч. І з початку 80-х років Intel закрила другорядні розробки і повністю зосередилася на виробництві мікропроцесорів. І тут почався їхній золотий період. Компанія випустила низку вдалих продуктів і стала постачальником оснащення для комп'ютерів IBM. У 1983 році дохід Intel склав 1 мільярд доларів. Починаючи із 1990-х років, про Intel говорить вже не тільки спільнота розробників. Компанія стає відомою для пересічних користувачів і починає активну рекламу на телебаченні, гордо заявляючи, що саме їхня начинка всередині домашнього комп'ютера. Звісно ж, успіх компанії викликав заздрість у конкурентів. Успіх в бізнесі містить в собі насіння власного руйнування. Чим більше ви успішні, тим більше людей хочуть отримати шматок вашого бізнесу. Потім ще шматок, а потім ще один, поки нічого не залишиться. У 1994 році компанія стала ще більш популярною. Але раптом навколо мікропроцесорів Intel Pentium спалахнув справжній скандал. Через те, що в них було знайдено дефект, який міг призводити до помилок в обчисленнях. За 2 дні акції компанії впали на 5%. І хоча Intel запевняв, що збій може статися лише при безперервній роботі, упродовж тисячоліть користувачі швидко піддалися паніці. IBM навіть довелося організувати заміну Pentiumів для своїх клієнтів, пише New York Times. Ця історія обійшлася Intel у 475 мільйонів доларів, повідомило Associated Press. Утім, дуже скоро компанія оговталася. У 2005 році єдиною, хто не працював з мікропроцесорами Intel, залишалася компанія Apple. Але і їй довелося здатися і почати співпрацю. Розробники Intel ніби дивилися з Олімпу на всіх і розуміли, що абсолютний успіх в їхніх руках. Найрізноманітніший портфель лідируючих продуктів за всю нашу історію, і завдяки нашим 6 стовпам інновацій та стратегії ми отримуємо набагато більшу гнучкість у тому, як ми створюємо і доставляємо ці продукти нашим клієнтам. Та бути вічним переможцем неможливо. Прогрес, новітні технології і зростання конкуренції. Intel раз за разом почав втрачати позиції. У 2020 році Intel поступилася часткою ринку своїм конкурентам – AMD AMD, Samsung та TSMC. Цього ж року Apple оголосила про відмову від співпраці з Intel, яка тривала упродовж 15 років, і перехід на процесори власної розробки. Влітку Intel повідомила, що випуск її чіпів останнього покоління буде відкладений щонайменше на рік, і в той же час, як їхній головний конкурент AMD вже поставляла свою продукцію для ноутбуків. Після офіційної заяви компанії про це капіталізація Intel впала на $42 мільярди. У титана IT-індустрії зараз дуже непрості часи.